Якщо чи коли? Коли станете президентом, так? Що найперше зробите? Перше рішення кадрове. Далі вже інше рішення спрямоване на економіку, на безпеку, зміцнення кордону, локалізація тих диверсантів, які зараз не дають можливості в цей час голосувати на Донбасі. Все було нормально. Спокою хочеться, тому й стоїмо. Спокою. Да. Чому стоять в черзі? Да. Ну, щоб свій обов'язок виконати. Потіхи на 3, 3А, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це скільки років? 45. Ми вже визначили. Давай. Все. Ми свій не зробили. Буде сильна і чесна країна.